Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов і наступні 40 хвилин буду з вами працювати у цій студії я. Одразу хочу привітати нашого гостя, з яким будемо спілкуватися. Це Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Одразу хочу сказати, що головною темою, звісно, цієї години, і будемо тримати руку на пульсі подій останніх стосовно вбивства, яке сталося напередодні ввечері, саме про Аміну Окуєву. І перше питання, пане Володимире, хотілося б до вас таке поставити. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк сьогодні в ефірі засобів масової інформації сказав про те, що дві головні версії – це російський слід і помста Кадирова. Які ви вбачаєте версії? Чи підтримуєте ви слова Шкіряка? Я згоден. Безумовно, правоохоронним органам, як кажуть, відніше. Вони все ж таки мають певну інформацію, розуміють контекстну інформацію навколо і загиблої, і її чоловіка, і взагалі навколо цієї ситуації. Але враховуючи вже те, що ми знаємо, те, що було, а був вже замах на них, на цю подружню пару, я більше схиляюсь, як такий сторонній спостерігач, до другої версії, до чеченської, до кадирівської версії. Схоже, все ж таки, що ця версія, на мій погляд, є головною. Безумовно, не можна відкидати версію такої загальної дестабілізації, роботи російських спецслужб в умовах конфлікту з Росією, в умовах війни на Донбасі, в ситуаціях, коли є замахи або вбивства публічних осіб, людей, пов'язаних з війною на Донбасі. Ця версія обов'язково має розглядатися, обов'язково. Але оскільки тут є ще саме цей чеченський слід, чеченський бекграунд, історія пов'язана з цим регіоном конфліктним, знаючи, що кадирівське оточення, воно схильне до помсти, і ми бачили такі історії і в Росії, і навіть за межами Росії. На жаль, зараз це відбувається на нашій території, то ця версія, на мій погляд, є головною. Ось Тарас Березовець на своїй сторінці у Фейсбук написав, що це продовження історії замаху на Мосійчука. Чи можете ви це пов'язати? Знаєте, я думаю, що це продовження, знов-таки це версія, припущення. Це скоріше продовження версії того замаху, який не стався влітку. Там вже була спроба замаху, і скоріше ті люди, які замовили тоді замах і на Аміну Окуєву, і на її чоловіка, вони зараз спробували довести цю справу до кінця. Зв'язок тобто є між цим, да? Але з Мосійчуком, я чув, я не знаю, наскільки точно є інформація, що нібито вона була помічником, вірніше, був статус помічника у Мосійчука. Так. Да, тоді, на громадських засадах. Безумовно, да, тому що є офіційні помічники. Це для глядачів, щоб вони розуміли. Від 2 до 4 можуть бути офіційних помічників, які працюють на зарплату і офіційно в штаті Верховної Ради, а можуть бути громадські помічники. Тому, хоча б формально, зв'язок є. Але думаю, що все ж таки тут, мені здається, окрема історія. Хоча, знов-таки, по Мосійчуку теж одна з версій – це той самий чеченський слід, оскільки були образи на адресу Кадирова, цей постріл в його портрет. Тому ця версія може розглядатися і по Мосійчуку. Але ще раз підкреслю, думаю, що тут окрема історія. Хоча б, скажімо так, автономно. Зв'язок може бути, але по Аміні Окуєвій і по її чоловіку, думаю, що тут можуть бути окремі мотиви. Але чи варто у цій історії вбачати на політичний підтекст? Розумієте, коли йдеться про Кадирова, про конфліктні взаємини Росії і України, і про те, що Кадиров взагалі діє автономно, і його оточення, і вони діють, скажімо так, на превеликий жаль, не враховуючи, не звертаючи уваги на кордони. Цей агресивний стиль оточення чи команди Кадирова, він проявляється не тільки в Росії, в інших країнах. І це, безумовно, самі ці постаті специфічні, вони вже роблять політичний контекст. Складається таке враження у суспільства, у громади, взагалі, я гадаю, у всіх, що російські спецслужби, найманці, вбивці, я не знаю, як їх можна називати, що вони дуже вільно себе почувають у нас в країні. Навіть зараз
спробую знайти. Я бачив десь юрист-кримінолог Анна Маляр, вона писала про Я те, що знаю, дуже, Гордону вона давала коментар, дуже вільно себе почувають. І тобто роблять все, що хочуть. Що це за посил такий? Я не згоден, знаєте, от з таким акцентом дуже вільно. Розумієте? Коли йдеться про тероризм або про замовлення на вбивство, або коли от є такий чинник помсти, то я можу згадати ситуацію, коли на ворогів Кадирова були замахи, були вбивства, наприклад, в Об'єднаних Еміратах. Або в інших країнах, в Росії. Враховуючи ситуацію специфічну, коли про це багато говорять, пишуть, фахівці знають, є конфлікт між ФСБ і кадирівською командою. І в той же час ми знаємо конкретні випадки, коли, знов-таки, підтвердження точно нема, але чеченський слід в справі вбивства Німцова, Політковська. І ще інші справи, можливо, менш відомі, можна згадати. І в Росії вони дуже добре почуваються. На нашій території, можна сказати, що внаслідок війни, внаслідок конфлікту з Росією, на превеликий жаль, є такий феномен дуже специфічний, як війна спецслужб. Зокрема, і на нашій території, і на території неконтрольованих республік на Донбасі, неконтрольованих територій, вибачте, самопроголошених республік, так званих, і на нашій території є прояви війни спецслужб. Ми знаємо, що є загиблі представники українських спецслужб. В даному випадку все ж є версія роботи кадирівців. Скоріше за все, це знов-таки припущення, скоріше за все вони замовили когось з представників кримінальних кіл, як виконавців, і там, я думаю, варто шукати. Але сама ситуація в країні така, стан війни, що, на жаль, такі ситуації можливі. Я можу тут, знаєте, провести аналогії. От Ізраїль. Схожа ситуація, там є і терористичні акти. Я вже не кажу про європейські країни, але Ізраїль згадав тому, що там дуже сильні спецслужби. Але навіть вони не можуть гарантувати, скажімо так, повне блокування, повну нейтралізацію будь-яких терактів. Вони все рівно там трапляються. На жаль, зараз ніхто в світі від цього не застрахований. І в США теракти трапляються, і в Ізраїлі, а тим більше у нас, в країні, в якій йде війна. Але ж, дивіться, не перший вже напад такий на це подружжя. На подружжя, я згадаю, Мосійчука згадали, Махаурі вбивства, ціла низка, це певна тенденція, але це наслідок війни, плюс те, що навіть такі автономні, скажімо так, політичні суб'єкти, як Кадиров і його команда, теж намагаються діяти на нашій території, і вони фактично, знаєте, таке полювання оголосили на своїх ворогів. І це, я думаю, що просто додатковий стимул для українських спецслужб зробити це окремою ланкою своєї діяльності. Як нейтралізувати діяльність таких суб'єктів? Але все ж таки, не вперше вже такий напад. Чому тут тоді спостерігається бездіяльність правоохоронних органів? Я б не казав, що бездіяльність. Розумієте? Повністю заблокувати неможливо. Але ж було відомо, що все ж таки, мені важко зараз за правоохоронні органи давати пояснення. Ще раз підкреслюю, повністю гарантувати безпеку неможливо. На превеликий жаль. Не можна, знаєте, або тут треба посилювати штат спецслужб, штат державної охорони, щоб для кожного, у кого є, скажімо так, ризики нападу, для кого є ризики небезпеки, там, з боку Росії або кадирівців, там, посилювати охорону. Можна це зробити теоретично, але все рівно повністю гарантувати неможливо. Тому я б не казав про бездіяльність. Тут інша проблема, що скажімо так, треба, можливо, міняти стратегію і тактику діяльності спецслужб, стратегію охорони таких людей. Над цим треба думати, але все рівно це 100% не гарантує. Повернемося ще до цієї теми обов'язково. Хочу перейти коротко також до теми стосовно того, що НАБУ сьогодні проводило обшуки у сина Авакова, і сина Авакова затримали. З останніми новинами нас зараз ознайомить Павло Федосенко, це шеф-редактор видання Newsroom у Харкові. Павло, доброго дня, чуєте нас? Перевіримо звук. Будь ласка, прокоментуйте останню інформацію, що відомо на цю мить, і чи підтвердите ви те, що і правда сина Авакова затримали по справі рюкзаків аваковських?
О задержании сына Авакова буквально несколько минут сказал на месте обыска член общественного совета НАБУ Владимир Росенко. Он действительно сказал, что сына Авакова якобы задержали, но не в Харькове, а в Киеве. Что касается событий харьковских, сейчас оцеплен квартал на уровне на улице Мироносецкой. Сотрудники НАБ якобы находятся внутри дома номер 22 по улице Мироносецкой, а сотрудники полиции блокируют целый квартал. Якобы поступило сообщение о том, что в доме находится бомба, и там сейчас поиски устройства. Я зрозумів. Сутички, які спостерігаються, коротко, будь ласка, скажіть, або провокації, мітинги, я не знаю. Настрої взагалі. Ничего подобного пока что нет. Насколько я понимаю, сотрудники НАБУ находятся внутри здания. И покинуть его пока что не физически. Дякую вам дуже за коментар. Павло Федосенко, шеф-редактор видання Newsroom, був на прямому скайп-зв'язку зі студією. Будемо тримати ще зв'язок з Харковом, дізнаватися останні новини. І повертаємось знову ж таки до студії стосовно теми, яку ми попередньо вже оговорювали. Стосовно правоохоронних органів. Так от, ми ще трошки хочу вас попитати стосовно діяльності, стосовно роботи. От ви казали про те, що треба систему вдосконалювати, міняти. Ні, дивіться, от знаєте, тут це, знаєте, вибачте, трагічна ситуація. Тут ми про систему. Тут я анекдоти згадав про систему, що систему треба міняти. Навколо цієї теми про зміну системи вже анекдоти ще в радянські часи складали. Ні, тут про інше. Я думаю, що стратегію і тактику діяльності правоохоронних органів і спецслужб. Чому? От теж сказав, що от чеченський слід, чеченський напрям, він вже проявлений от по декількох епізодах трагічних. Тому він має бути окремим. Тобто, я не фахівець, але дещо знаю там і можу так припускати, що в таких випадках треба створити окрему бригаду, слідчу бригаду, тому що декілька епізодів треба пов'язувати, виявляти, через кого, яким чином в кримінальних колах можуть працювати представники або кого можуть замовляти представники от кадирівського оточення, хто можуть бути їх зв'язковими і так далі. От такі речі треба відпрацьовувати. Скоріше за все спецслужби це роблять вже, скоріше за все. Але все рівно це потребує концентрації ресурсів саме на цьому напрямі. Є напрям, думаю, російські там вже давно працюють на цих напрямах, але все рівно підстрахуватися чи застрахуватися неможливо. А от кадирівський слід, я думаю, що якщо раніше цього не робили, то зараз, скоріше за все, вже роблять це. Просто про такі речі не завжди кажуть. Такі розслідування завжди потребує і певної таємниці, щоб протилежна сторона не знала, про що відомо вже слідчим, які версії вони не в загальному такому розумінні відпрацьовують, а, наприклад, хто може бути підозрюваним, хто там, які сліди залишились на місці злочину і так далі. Тому я знову таки, я не підтримую такі вислови, що абсолютно бездіяльність, нічого не роблять правоохоронні органи. Я думаю, що дещо вони роблять, а ступінь ефективності ми побачимо вже через певний період. Або як от в справі Вороненкова, коли знайшли все ж таки безпосередніх, там виконавців вбили, але знайшли тих, хто разом був з ним, все ж таки розкрутили цей слід. Якщо, наприклад, от по цих останніх вбивствах теж будуть знайдені, якщо не виконавці або хоча б хтось причетний, тоді можна сказати, що більш-менш ефективно відпрацювали. Якщо, як по справі Шеремета, або деяких інших, не будуть знайдені виконавці, не буде знайдено, скажімо так, не буде навіть розуміння мотиви які. От тоді прикра ситуація, тоді можна критикувати за те, що неефективно працюють. Але тут, я думаю, що все ж таки, хоча б ми розуміємо мотиви, і розуміємо, звідки могли, скажімо так, йти потенційні виконавці. Повернемось знову ж таки до цієї теми. Повертаємось до оперативної інформації стосовно НАБУ. У нас на прямому телефонному зв'язку Наталя Седлецька, автор програми «Схеми корупція в деталях». Пані Наталю, вітаю вас. Чуєте нас? Перевіримо звук. Так, доброго дня. Доброго дня. Будь ласка, знаємо, що проводили розслідування стосовно аваковських рюкзаків. Будь ласка, нагадайте, що це взагалі за така корупційна схема, і, будь ласка, від вас хочеться почути деталі. Так, ця
історія стала відома всій країні ще в лютому 2016 року. Тоді наша програма опублікувала розслідування, яке вказувало на те, що відео зняте в кабінеті на той час заступника міністра Авакова Чеботаря, на якому фігурує людина дуже схожа на сина міністра Авакова, може вказувати на те, що між ними існує корупційна змова про постачання за бюджетний кошт сином Авакова рюкзаків для Національної гвардії. Корупційність цієї схеми полягала в тому, що домовленість про отримання грошей з бюджету, тобто грошей платників податків, була досягнута не в рамках прозорого конкурсу, прозорого тендеру, а в рамках підкилимних кабінетних домовленостей в самому Міністерстві внутрішніх справ. Тоді ми опублікували аналіз цього відео і говорили про те, що воно очевидно справжнє. Тоді ми також з'ясували, що існує кримінальне провадження на цю тему, яке буквально рік, протягом цілого року, без жодного руху перебувало у військовій прокуратурі, очолюваний Анатолієм Матіосом. Після того, як ми опублікували це розслідування, справа зрушила з місця в зв'язку з тим, що її до себе витребувало за підслідністю Національне антикорупційне бюро. З того часу, наскільки я розумію, детективи шукали докази того, що там син міністра Авакова якимось чином отримав вигоду з цієї оборудки, з цієї закупівлі. І очевидно, що якщо вони сьогодні вже його затримали, мабуть, вони знайшли якісь цьому підтвердження. Угу. Скажіть, будь ласка, як взагалі, чи можна прогнозувати, що далі відбудеться? Чи знов ж таки будемо спостерігати таку картину, як спостерігаємо з усіма гучними справами, що пройшло затримання, а потім відпустили або віддали на поруки і так далі? Ну, дивіться, все, звісно, впирається наразі в суд, і це очевидна історія. Зараз за процедурою сам син міністра Авакова доставлений в будівлю Національного антикорупційного бюро. За моїми даними, там вже перебуває наразі і колишній заступник Авакова, це Сергій Чеботар. Наскільки я розумію, вони там перебувають для того, щоб їм вручили повідомлення офіційне про підозру, і вже після цього вони мають бути доставлені до суду для того, щоб суд призначив та обрав їм міру запобіжного заходу. Дякую вам дуже за такі коментарі. Наталка Седлецька, автор програми «Схеми. Корупція в деталях», була наживо за телефоном зі студією АТР. Чи маєте що прокоментувати? От Наталка розповіла про усі ці корупційні схеми. Взагалі, що відбувається? Так, що відбувається? Розслідування справи резонансні завдяки журналістам, відомої. Вона резонансна не тільки, я не думаю, що там по сумі зловживань можливих резонанс, а саме тому, що це син Авакова, міністр внутрішніх справ. Я на що звернув увагу, я от не зовсім згоден з Наталкою, що відео є доказом можливого злочинного зв'язку між Чеботарем і Аваковим, з молодшим Аваковим. Відео не може бути в даному випадку доказом. Тому що, а я поясню чому. А де тут? Само по собі відео, от я з'явився, наприклад, там на прийомі десь там мене сфотографували разом з Аваковим чи там з кимось ще. Або там от весілля, ми знаємо, там от генпрокурора син там недавно, у нього було весілля, і там були багато високопосадовців. Само по собі от такі зустрічі не є фактом злочинного зв'язку. А от чому, де є проблема, це те, що юристи називають конфліктом інтересів. Коли фірма сина Авакова отримує замовлення в відомстві, яке очолює його батько, отут є конфлікт інтересів. Це юридичне поняття. І таких ситуацій варто уникати. На мій погляд, от помилка була родини Авакових в тому, що треба було з самого початку уникати таких ситуацій. Якщо у сина міністра є бізнес, він має брати участь в тендерах в якихось інших відомствах, а не відомстві батька. От тут є проблема. А далі вже які докази якихось, скажімо так, порушень, крім самого факту конфлікту інтересів, якоїсь там протизаконної вигоди, яку отримали, якихось, скажімо так, порушення нормативних актів, обмежень з боку тодішнього заступника міністра Чеботаря і сина Авакова. От далі вже чи були конкретні порушення і чи виявили їх НАБУ. Скоріше за все, щось виявили. На мій погляд, тут у цієї історії можуть бути певні політичні наслідки. По-перше, варто дуже уникнути, судячи по харківській ситуації, конфлікту між поліцією і НАБУ.
Ми пам'ятаємо, які негативні наслідки було, резонансні негативні наслідки конфліктних ситуацій в стосунках між НАБУ і окремими підрозділами прокуратури. Тому зараз цього треба уникнути. Я думаю, що Авакову і Ситнику, керівникам Міністерства внутрішніх справ, або Князєву, керівнику поліції, з Ситником, керівником НАБУ, треба зв'язатися і уникнути якихось зіткнень, якихось сутичок і протистоянь. Щодо рішення суду, навіть якщо буде рішення там про те, щоб віддати на поруки комусь, краще застава, на мій погляд, в нинішній ситуації. Це було б більш-менш пристойно і не перекрило б слідства, і ця б історія продовжилась. Але можу сказати, що може бути ще один такий несподіваний наслідок. Наскільки я знаю, раніше і в Народному фронті, і Авакова звинувачували от в таких справах, зокрема по Мартиненку, одного з заступників Ситника, керівника НАБУ, Углаву. І були звинувачені в грузинському сліді, а оскільки зараз є акція під парламентом, де є Саакашвілі, це може також вплинути на цю ситуацію. То якщо говорити про політичні підтексти, от зранку у Фейсбуці Аваков написав, що прибирає сили з-під парламенту, і тут же за лічені години, хвилини обшуки НАБУ. Я думаю, що це скоріше за все збіг обставин. Але ж у ЗМІ вже давно говорять про те, що вже є такий собі конфлікт між Порошенком та Аваковим. Та ні, в даному випадку якраз, якщо, я думаю, що тут якраз це хибний слід, ложний слід. По-перше, Порошенко не впливає на НАБУ. Не впливає. Це треба розуміти. НАБУ зараз головний біль і для Порошенка, і для Авакова, і для інших людей з Народного фронту, для влади в цілому. Ми ж вже побачили по бурштиновій справі. Там проходять депутати і з БПП, і з Народного фронту. І коли ще тільки виникла ця ситуація, то в Народному фронті, зокрема і Авакова, звинувачували не Порошенка, вони це розуміли, звинувачували грузинів в НАБУ і тих грузинів, які за НАБУ. Той маючи на увазі якраз Саакашвілі. Тому я кажу, я думаю, що варто очікувати на якихось підозр з боку Авакова, що там Порошенко проти нього інтригує. Порошенко це особливо зараз, це абсолютно не потрібно. Їм навпаки потрібна зараз єдність. Це спільна формула виживання політичного. А підозри на адресу Саакашвілі, що вони таким чином, скажімо так, провокують якісь дії проти Авакова особисто, такі підозри можуть виникнути. Хоча, знов-таки, я думаю, що логіка дій НАБУ трохи інакша. Не в інтересах Саакашвілі. НАБУ треба демонструвати ловлю великої риби. А тут справа дуже резонансна, тому що йдеться про сина міністра внутрішніх справ. Які взагалі можемо дати прогнози, як розвиватимуться ці події? Які, можливо, заяви можемо почути, побачити? Заяви різні можуть бути. Скажімо так, декілька сюжетних ліній. Найбільш проста, про яку Наталка сказала, і це найбільш спокійний розвиток. В суді обирають таку м'який захід, запобіжний захід для сина Авакова. Тобто, або на поруки депутатам віддадуться, або прийнятна застава. Оце такий найбільш спокійний варіант. Неспокійні, конфліктні сценарії. Під будинком суду можуть виникнути якісь протистояння, не дай Бог, сутички між поліцією або представниками, скажімо так, команди прихильників Авакова і протестувальників, які прийдуть вимагати суворого заходу покарання, вірніше, запобіжного заходу для сина Авакова. Таке може бути. Сутички якісь під будинком суду. Можуть бути відповідні достатньо жорсткі дії проти Саакашвілі. Якщо Аваков вирішить для себе, що тут Саакашвілі винний, то він може вдатися якихось дій проти Саакашвілі або вимагати його екстрадиції з України в Грузію. Це теж одна з сюжетних ліній. Так що варіанти подій можуть бути різними, і вони вирішальним чином будуть залежати від поведінки Авакова. Ось оперативна інформація. Також стало відомо, що у НАБУ підтвердили затримання 3 осіб у справі про рюкзаки. Зараз наші редактори намагаються зв'язатися з радником міністра внутрішніх справ Зоряном Шкіряком. Я сподіваюся, він прокоментує цю ситуацію, взагалі, що там коїться і так далі. Бачите, вже
троє осіб затримані. Ну, про двох ми можемо здогадуватись. Це син Авакова і Чеботар. Хто третій? Ну, можливо, хтось з тих, хто міг брати участь там в забезпеченні цього тендеру і так далі. Взагалі, я вам скажу, розслідування по тендерах, ну, вже ми бачили, по Міністерству оборони ситуацію, от зараз по МВС, це зараз такий, я б сказав, особливий предмет інтересу для НАБУ. Тому що зловживання по тендерах, по державних закупівлях, ну, це традиційна форма, де може відбуватися, традиційна, скажімо так, сфера потенційної корупції. Так що такі ситуації можуть і далі бути. Але от я знов-таки підкреслюю, от всім варто пам'ятати, особливо великим керівникам, уникайте конфлікту інтересів. Щоб ваші родичі, близькі, там, колишні підлеглі не фігурували в державних закупівлях по вашому відомству. Тому що такі ситуації будуть викликати підвищений інтерес, резонанс от з боку засобів масової інформації, а після цього і з боку відповідних правоохоронних органів, особливо НАБУ. Ну ось, знову ж таки, Українська Правда пише, оперативна інформація, що от про 3 затриманих, да, і третя особа, не називається її ім'я, приватна особа просто зазначена. Ну, що ж це за приватна особа така може бути? Хтось з виконавців, тобто хтось з представників фірми, яка пов'язується з сином Авакова, хтось з цих людей. Між іншим, якщо цю справу будуть далі розкручувати, то я можу назвати ще одне ім'я, для якої теж, ну, ім'я особи, для якої можуть виникнути ризики. Котвицький. Депутат народний з народного, ну, вибачте за тавтологію, народний депутат з фракції Народного фронту, да, який має близькі і політичні, бізнес-стосунки із родиною Авакова, і з сином Авакова. Тобто, от я думаю, що розслідування може вийти ще на одного народного депутата. Потенційно, у всякому разі, судячи знов-таки по матеріалах публікацій засобів масової інформації. Так, мені ось підказують редактори, що за 5 хвилин у нас буде Зорян Шкіряк в ефірі. Готується зараз до ефіру телефоном. Я так розумію, поки що, знову ж таки, повернемось до справи НАБУ. Не до кінця ще не всі питання, які планував, поставив стосовно вбивства Аміни Окуєвої. Дивіться, також хотів вас питати, про правоохоронні органи говорили, що зараз, ну, я думаю, що вони роблять те, що можуть робити, критикувати можна, але тут потрібно певне терпіння, їм треба дати час на те, щоб щось зробити. Хто ще може бути у зоні ризику? Тобто ми бачимо, що ну просто вже... Ну, дивіться, хто може бути? От наскільки я розумію, да, ціла група представників чеченської опозиції воювала на Донбасі. Серед цих людей, а наскільки я знаю, я навіть з деякими стикався, багато людей виїхали за кордон. Деякі з цих людей приїхали воювати на Донбасі, на боці України, і вони вважали це своїм обов'язком, і їм треба віддати належне, вони нам допомагали дуже в скрутній ситуації. Але саме ці люди, які є ворогами і Кадирова, і нинішніх, скажімо так, людей, які правлять в Чечні, вони можуть викликати інтерес з боку кадирівського оточення. От саме тут є група ризику. Якщо ці люди, хтось з цих людей залишається або на Донбасі, або в Києві, на території України, безумовно, до них може бути особистий інтерес кадирівців. От вони і складають групу ризику. Хто ще, ну я не знаю, там по наших політиках, мабуть, є такі, хто або свого часу воював в Чечні, або там щось таке образливо, можливо, робив, або заявляв щодо Кадирова. Ну, вони теж можуть бути потенційно в зоні ризику. Хочу ще зачитати з Фейсбуку, з Фейсбук-сторінки Віталія Дейнеги, засновника волонтерської організації «Повернися живим», що він написав стосовно цієї ситуації. Цитую. «Спільні друзі попросили мене озвучити кілька фактів щодо першого. Кілер, поранений Аміною під час першого замаху, косить під душевно хворого. Є думка, що зізнання ведеться не на належному рівні. Друге. Аміну і Адама не визнали потерпілими, можливо, через процесуальні моменти, але. І третє. Після виходу Адама з лікарні охорону було знято.
висновки робіть самі. Нащо ж тоді знімати охорону, якщо ризик все одно Ну, не знаю, є? це питання до правоохоронних органів, питання... От бачите, у нас от виходять такі от нестиковки. Тобто всі знають, Слухайте, що... я не хочу займатися конспірологією. Да, це було б не дуже коректно з мого боку, тому що я не володію інформацією. Да, чому зняли охорону, хто там, можливо, не хотіли охорону, це теж один з варіантів. Да. Можливо, там сам Адам і його дружина на той момент, вони не хотіли з тих чи інших причин, щоб була державна охорона. Наскільки я знаю, навіть по Махаурі, да, там були охоронці. У таких людей, як правило, є охоронці, але з їх оточення. Да. А державну охорону вони не хочуть мати поруч з собою, тому що це, ну скажімо так, може викликати інтерес з боку державних правоохоронних органів, а вони не хочуть такого інтересу з боку держави. Таке теж може бути. Тому тут треба розібратися спочатку, чому зняли охорону, чия це була ініціатива, да, і чи була у них приватна охорона. От як у Махаурі, вона там теж точно була приватна охорона. Так що тут, я думаю, що варто отримати інформацію з різних джерел, а потім робити висновки. Угу. Ось ще є інформація така, що сквер біля посольства Російської Федерації хочуть перейменувати на честь Аміни Окуєвої. Як ви гадаєте, це правильний крок? Ой, ну це крок політичний. Я скажу відверто, я не прихильник політизації політики назв площ, вулиць і так далі. Я пам'ятаю радянські часи, да, кидатися зараз в інші крайнощі. От де б я давав пріоритет, ну теж от, дуже часто зараз називають прізвищами людей, героїв ще першої національної революції. Ну нібито правильно, да. Але ми замість прізвищ більшовиків, там Ленінської гвардії так званої, да, от називаємо прізвищами людей, які воювали 100 років тому. Більшість людей їх не знають. При цьому не називаємо прізвищами героїв, які воювали на Донбасі. А вже багато героїв України, які дуже гідно воювали за свою країну. От тут я б віддавав належне цим людям. Аміна Окуєва воювала на Донбасі, і в принципі це можливо, але це виглядає, знаєте, як фронта. От бачите, да, от такий контрросійський шлях. А от десь на Донбасі, де вони воювали, да, назвати ім'ям, да, або да, і в Києві теж. Але я схиляюся, щоб, ну скажімо так, не все ж таки не занадто акцентувати увагу от на таких суто політизованих рішеннях про найменування вулиць або площ в Україні. Я зараз думаю, що це петиція, да. Знаєте, от коли, як приклад наведу, була дискусія, і знов таки були петиції, як називати, чим ім'ям називати аеропорт Борисполь. І теж, давайте Бандерою називаємо. Ну все, давайте всюди ім'я Бандери. Я не прихильник. Знаєте, замість Леніна Бандера або Петлюра. Да. Я прихильник деполітизації в даному випадку. Це краще з точки зору стабілізації ситуації навіть в суспільстві. Ім'я Бандери, Шухевича, Петлюри може вшановувати в інший спосіб. А так ми починаємо копіювати політику, яку робили свого часу комуністи. Тому у мене трохи інший підхід. Я розумію, що він не дуже популярний зараз, але я прихильник деполітизації. І це, між іншим, буде сприяти певному діалогу між представниками різних політичних течій. А так є нахил лише в один ідеологічний бік. Як ви прокоментуєте справи, взагалі, розслідування стосовно Шеремета, Вороненкова і інших? Дуже різні. Розумієте? Тому що досі, по суті, ми не можемо дізнатись вже, хто за цим стоїть. По Вороненкову, я думаю, що ситуація більш-менш зрозумілою. Я знаю, є скепсис щодо причетності колишнього громадянського чоловіка, вбитого, як ім'я дружини, Максакова, так. Да. От, що колишній громадянський чоловік причетний до цього вбивства. Те, що там російські спецслужби причетні, те, що вони використовували українців в цій справі, це вже очевидно, і достатньо очевидно. Чи наскільки причетний чоловік Максаковий колишній, чи він був просто посередником, да, чи у нього були особисті мотиви
сприяти цьому. Ну, це питання ще треба, я думаю, певною мірою з'ясовувати. Але тут є інформація, більш-менш є зрозумілою ситуація. По Шеремету, от тут ситуація, на жаль, що називається, повний глухий кут. Для мене, наприклад, і досі не зрозуміло мотиви. Навіщо Павла вбили? Чи він був об'єктом цілеспрямованого вбивства, чи став випадковою жертвою, а можливо там цілились в Альону Притулу, що теж можливо, я цю версію не виключаю для себе. Чи це була дійсно ситуація, коли через вбивство відомого журналіста дійсно хотіли сприяти дестабілізації ситуації в Україні? Ця версія, на мій погляд, достатньо обґрунтована, але все рівно мотиви досі не з'ясовані. І оце найбільш загадкова ситуація, саме по Павлу Шеремету. По інших справах, ну, ми хоча б щось знаємо. Да, і тому дуже різна ситуація. Були проколи слідства по Шеремету. Оце очевидно. І слідство це визнало. Тут є серйозні підстави для критики, як проводили розслідування. Да, по ситуації з Мосійчуком ми ще досі не знаємо. Да. От по Махаурі теж ми мало що знаємо. Дуже хоча мало. здогадуємося. Що взагалі заважає таким правоохоронцям розслідувати такі справи? Ну, знаєте, це знов-таки питання для професіоналів. Я б от не хотів тут фантазувати, що саме їм заважає. Це не мій фах. Одна з причин, одне з пояснень, яке я чую, що багато досвідчених слідчих і працівників правоохоронних структур звільнилися. Там і внаслідок люстрації хтось пішов, до речі, як Чеботар. От про Чеботаря, до речі. Не вистачає кадрів, да? Да? Ні, ну це одна з причин. Низька зарплата. У детективів НАБУ зарплата значно вища, ніж у правоохоронців, які працюють в МВС або в слідчих органах. Теж одна з причин, про яку я чую, чому багато людей досвідчених пішли з цих структур. Це одна з причин. А потім різко збільшилась кількість таких випадків. Можливо, просто не вистачає досвідчених кадрів для того, щоб серйозно це розслідувати. І потім ми ж не стикалися, наші правоохоронні органи не стикалися з такою навалою подібних терактів. І досвід буде приходити поступово в процесі їх розслідування. Тому я не поспішаю з звинуваченнями, що вони такі погані, все не так роблять і так далі. Причини тут можуть бути різні, і я просто бажаю успіху в розслідуванні цих справ. І, можливо, дійсно зараз треба зробити все можливе з точки зору фінансування, щоб посилити ресурсне забезпечення і СБУ, і правоохоронних Пане органів. Володимире, мало часу лишається. У нас на прямому телефонному зв'язку Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ. Пане Зоряне, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що долучилися до ефіру. У мене до вас два питання. Перше, це стосовно НАБУ. Будь ласка, розкажіть, що вам відомо і як охарактеризуєте те, що коїться зараз з затриманням сина міністра внутрішніх справ стосовно цієї корупційної схеми про рюкзаки Авакова і так далі. Будь ласка. Ну, по-перше, не було ніякої корупційної схеми, це відверта маячня. Я хочу наголосити на тому, що Міністерство внутрішніх справ неодноразово само офіційно зверталося до Генеральної прокуратури, власне, до НАБУ, щоб було проведено об'єктивне розслідування і були поставлені крапки у цій історії, яка час від часу вспливає на поверхню і використовується виключно з однією метою дискредитації міністра внутрішніх справ і Міністерства внутрішніх справ. Власне, там була проведена відповідна робота, цілковите було сприяння з боку міністерства і профільних структур. На превеликий жаль, у нас жодним чином за 2,5 роки ситуація не зрушилася. І от таким от дивним збігом обставин ця історія випливає в нинішні дії саме тоді, коли певні деструктивні сили повністю маргіналізуються під Верховною Радою, коли відбувається абсолютна деградація фейкових... Пане Зоряне, коротко, у нас 30 секунд лишається до кінця ефіру. Будь ласка, стосовно вбивства Аміни Окуєвої, яка зараз є оперативна інформація, що вам відомо? Будь ласка, 30 секунд. Оперативна інформація залишається тією, яка була на цю годину. Відпрацьовуються дві основних версії цього кривавого злочину. Це російські спецслужби, а також чеченський слід.
зокрема безпосередньо замовлення звідти, і проводяться всі необхідні кримінологічні експертизи для встановлення всіх обставин злочину. Дякую вам дуже. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, був на прямому зв'язку зі студією. Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень, був у студії. Я вам дуже дякую. Повернемось до прямого ефіру вже менш ніж за 15 хвилин. Будьте з нами, буде цікаво.